Щотижня ми для вас готуємо нові серії професій зсередини, тож не пропускайте. А я нагадаю, що завтра ваші дітки можуть спробувати себе в ролі різних фахівців на центральній площі міста. Все про проєкт «Місто професій» нам розкаже її ідеолог, автор, організатор Тетяна Люлька, яка завітала до нашої студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Тетяна. Проєкт уже діє 5 років. Так. Розкажіть, будь ласка, спочатку, як виникла ідея і як ви його реалізували вперше? Ну, ви знаєте, є така тенденція в світі, що багато дійсно великих і важливих речей створюються з егоїстичних міркувань. Коли люди намагаються покращити власне життя, вони створюють щось цікаве і корисне. Це про багато-багато тенденцій. Тому в мене було абсолютно егоїстичне міркування. Я хотіла в першу чергу показати своїм дітям. Я маю 2 синів. Я це вже зараз називаю про можливості світу, тому що професія – це ж не просто робота з 9 до 5, да, особисто для мене. По суті, це більша частина нашого свідомого життя. Тому перший проєкт відбувся 5 років тому в місті Житомир. Я на той період там працювала. І ми зібрали небагато, це було такі порядка 700 дітей, порядка 20 професій. Але в кінці дня я зрозуміла, яку я серйозну річ зробила. Я навіть тоді ще не усвідомлювала, до якого рівня це дійде. І якщо говорити цифрами, то минулого року, 17-го, місто професій побувало в 30 містах України. Понад 500 000 дітей стали учасниками. Цього року це понад 50 міст України. І ми вже наближаємося до цифри понад 1 000 000 дітей стали учасниками в Україні. Але найбільший такий мій, особисто мій предмет гордості, минулого року ми провели місто професій в Казахстані. Це був такий наш міжнародний досвід. Нам було цікаво, як це називає посол України в Казахстані, лагідна українізація, формування позиції України за кордоном. То ми зібрали за 5 годин 20 тисяч дітей. Це абсолютний рекорд, такого не було у нас в жодному місті України. Але для Казахстану це взагалі був фурор. Но нам головне було довести, що Україна здатна робити дуже вагомі, серйозні проекти. Нам це вдалося. В Казахстані які професії представляли? Такі ж, як і в Україні? Ви знаєте, дуже суттєва різниця, тим паче, що у нас було дуже обмежений термін, і ми втрьох готували проєкт в Казахстані за місяць. Ми його за місяць там готували і провели. Але так як сильний там дуже адміністративний вплив, оця вертикаль дуже сильно працює, то якщо в Україні, скажімо, на 100 професій, 90 професій – це більш бізнес-професії, які бізнесмени нам допомагають готувати, то в Казахстані на 100 професій 95% – це були державні структури. На жаль, поки що я мрію про це, щоб в Україні була така ж сама тенденція. Да? Ну, до прикладу, щоб у нас якась державна медична структура приймала участь, да? Це багато нервів коштує координаторам і співробітникам. То в тому ж Казахстані до нас телефонували 5 поліклінік і між собою змагалися, чого їх запросили, а нас ні. У нас такого немає, на жаль. Взагалі сфера медичної, да, сфера лікарі, ну, це на грані фантастики, щоб у нас було представлено. Це дуже складно. Зараз цей проект надзвичайно масштабний в Україні. І навіть у вас є графік, де в один і той самий день відбувається місто професій в різних містах. Так. Як це вам вдається? Ну, це повністю заслуга команди, це заслуга керівника проекту, яка зараз, от я з вами спілкуюся, вона спілкується у вас тут на радіо. Тайм-менеджмент, тому що коли ми приїжджаємо, взагалі команда самого проекту там не більше 5-7 чоловік, які працюють, от всі там 50 міст організовує 5-7 людей. І коли ми приїздимо в якесь місто, і, наприклад, наш партнер там виводить на майданчик 10-15 співробітників, каже, у вас, мабуть, чоловік 30 працює. Я кажу, да ні, що ви. Тут питання правильно розподіляти ролі, правильно, я вважаю, що в цьому я фахівець. Також є великі міста і є маленькі містечка. Як відчуваєте різницю, як реагують в маленьких містечках? Чи також надзвичайно цікаво людям і багато хто приходить? Ви знаєте, головна мета міста професії от цього сезону, 2018-го, це місто професії саме в маленьких містечках. Тому що ви по собі знаєте, що місто, де хоча б 300 тисяч населення, батьки більш-менш мають можливості щось показувати дітям. Хоча б раз в житті вони вже були за кордоном, або принаймні виїжджали в інші міста, то є в маленьких, завтра ми в Вінниці, а післязавтра вже туди виїхала частково наша команда в Ковель, місто Ковель, це маленьке містечко. І, скажімо так, в хорошому сенсі діти більш жадні
до інформації, вони більш активніші. Якщо в великих містах діти вже, знаєте, ну, 5 професій, 7 пройдуть, і вони вже не хочуть, то в маленьких містах тенденція до того, що діти намагаються пройти просто всі професії. Тому я вам хочу сказати, що моя головна тенденція, ми навіть проводили кілька років тому експеримент, ми проводили в селах. У нас було 2 села, де ми проводили, де всього-навсього приймало участь 150-200 дітей, але більш активніших дітей ми не бачили в жодних містах, як саме в селах. Настільки цікаво було. Так. Чи зміняться професії з часом? От за 5 років якісь, може, додаються нові? Ви знаєте, тут головна тенденція, про що мій проєкт, він не про професії насправді. Ми навіть термін придумали, що це про формування нації свідомого вибору. Ми з вами до цього говорили, і є така статистика, що 52% людей, які закінчили вищі навчальні заклади, вони не працюють за фахом. Я переконана, що якщо провести масштабне дослідження, я впевнена, що ця цифра не 50%, а набагато більше. Я за освітою педагог, але займаюся зовсім іншою сферою, як і ви, можливо, і ви, і багато хто є і в вашого, да, працюють ваших колег. Я вважаю, що проблема, я провела ціле дослідження, ми 3 роки цим займалися, і ми навіть, я розробила лекцію, їжджу цю лекцію по Україні, побувала в 15 містах, про те, що проблема в чому? Це батьки, які вважають, що вони краще знають, де має навчатися їх дитина. Або реалізують свої мрії. Абсолютно вірно. Друга проблема – це такий суспільний тиск. Дитина не може піти навчатися туди. І навіть в Америці, ви знаєте, є така тенденція, що дитина, яка закінчила школу, вона може рік нікуди не вступати. Вона може піти в Макдональдс попрацювати, вона може до батьків піти в компанію попрацювати, або просто поїхати подорожувати в 17 років. Да? Вона шукає себе. У нас це просто неприпустимо. У нас будуть тиснути, у нас будуть говорити… Як ти не поступила в університет? Так. Чи не поступив? Плюс… Це така штучна престижність, це третя причина, коли вважається, коли я закінчувала школу, нас всі масово хотіли бути менеджерами, хоча не мають найменшого уявлення, хто такі менеджери. Юристи, економісти. Тому моя головна ідеологія, за що виступає місто професії, з чим головна моя місія, це я спілкувалася з багатьма відомими політиками, я їм пояснюю, що економіку ми змінимо, коли ми серйозно всі займемося освітою. Коли всі будуть прагнути не вибирати професію, а займатися улюбленою справою. І якщо в країні хоча буде 10% людей, які йдуть не на роботу, а займаються улюбленою справою, у нас дуже зміниться економіка. Чому? Якість роботи інша зовсім. Абсолютно вірно. Коли людина займається улюбленою справою, вона завжди її робить дуже якісно. Неважливо, от був сюжет про хімчистку, да? Коли людину, вона завжди буде намагатися, неважливо, чи вона баріста каву робить, да? І ви знаєте, що хочеться в один заклад іти, в інший більше не хочеться повертатися. Це стосується якість життя в цілому і українців. Тому я виступаю за те, щоб батьки давали шанс своїм дітям. Неважливо, хто ким він хоче бути. Повар. Ви знаєте, повар може заробляти дуже великі кошти. Для мене, коли людина займається улюбленою справою, фінансовий аспект – це підтвердження того, що вона зробила правильний вибір. Я переконана, що навіть хороший електрик, він дуже гарно заробляє. Токар, слюсар, абсолютно неважливо, що обирає людина, нам в країні треба прибрати оцю штучну престижність. Щоб ми не намагалися займатися, сьогодні престижно бути юристом, сьогодні престижно займатися улюбленою справою. Це моя головна ідеологія і філософія, з якою я живу, яку я намагаюся нести. Як ви вважаєте, з якого віку вже дитину потрібно вже вона, щоб дізнавалась про різні професії? От з якого віку? Я думаю, що дитина має дізнаватись не про професії, а я моделюю це про можливості світу. Тому що якщо дитина, наприклад, дивиться, її переймається питаннями екології, то туди можна дуже багато вкрутити професій, навіть архітектора. Це починається з питання екології. Воно начебто не дотичне на перший погляд, а якщо подивитися глибше, тобто я вважаю, що батьки мають розширяти… Да. Угу. Батьки мають розширяти більше кругозір дитини. Ми також говорили про моїх дітей. Наприклад, мої діти хочуть займатися, молодший хоче бути кіберспортсменом, да, це займатися, сьогодні це говориться про ігри, але це дуже серйозна динаміка. І коли я поспілкувалася, я дуже добре усвідомлюю, що мій молодший син, скоріш за все, не буде закінчувати вищий навчальний заклад, тому що кіберспорту ніде не навчають, жодного в Україні, принаймні, вузу не навчають. Але ми з ним знайшли компромісне рішення, я кажу, ти маєш на закінчення школи знати 5 іноземних мов. Він зараз вивчає китайську мову, він це робить з задоволенням. Мій аргумент був, дивись, де найбільші гонорари, він в Китаї. Ну, ти ж хочеш спілкуватися своїми однолітками на їх мові? Він, так.
вивчаємо китайську, він це робить з задоволенням. Тому батьки мають більш ширше дивитися. Ну і ви, якщо у вас є діти або інші, хто дивляться, є діти. Якщо дитина в 17 років знає 5 іноземних мов, да вона ніколи не буде голодна. Ніколи. Вона завжди, їй не потрібна освіта тоді буде. Я не проти освіти. Я за так, те, я що... ось так хотіла теж. Я не проти. Я зараз займаюся реформуванням університету України. Я прийшла з пропозицією до пана Таланчука, це власник і президент цього університету. І ми говоримо про те, що нам не потрібно, щоб всі масово закінчували університети. Да? Нам потрібно, щоб люди починали орієнтувати. Сьогодні можна онлайн навчатися. Сьогодні можна навчатися в будь-якому університету світу онлайн. Просто люди не володіють такою інформацією. Тому я за те, щоб батьки більш розширювали кругозір. Не починали? Ні, він буде лікарем із там, 6-7 бо років. Бо білий так? Да. Починають тічкати абсолютно нецікаву інформацію. Я своїм дітям намагаюся показувати, я дивлюсь, що мій старший син, він хотів бути IT-направлення. Сьогодні я дивлюсь, що у нього скілз, навики до історії, до географії. Я дивлюсь, що це більш дипломатична робота. Я кажу, давай я тебе звожу на екскурсію в посольство. Давай ти подивишся, в чому ця робота заключається. Тобто я вважаю, що батьки мають бути все ж таки, знаєте, такі не нав'язувати, а демонструвати можливості світу. І місто професії про це. Бо багато батьків, якщо ви завтра прийдете, ви побачите. Дитина може, і це дуже часто буває, дитина побачить будівельник майданчиків. Да? Він дуже простий. Чого ти туди йдеш? Ти що, будеш будівельником? А ну пішли там і IT є. Ну, тобто вони вже з самого початку починають керувати цим процесом. Коли дитина йде на будівельний майданчик, це не значить, що вона буде будівельником. Можливо, вона буде архітектором. Ну, тобто, ви знаєте, батьки заважають. Або навіть і крутим будівельником. Чому? Абсолютно вірно. Це теж дуже класні спеціальності. Але... А затребувані які? 100%. І високооплачувані? 100%. Все ж таки, досить великий діапазон. Так. Від 2 до 16, навіть до 18 років вас діти відвідують місто професій. Так. Як зрозуміти, що дитина знайшла свою професію? Адже вони, в них змінюється настрій, в них змінюються інтереси. В якому віці хоча б вона вже готова прийняти це рішення? А ви коли зрозуміли, що ви хочете працювати тут? Вже після закінчення навіть університету і після того, як я себе вже спробувала в іншій професії. Тому якщо ви, до прикладу, з 6 років будете мати можливість, наприклад, екскурсії, якісь підприємства побачити, да? Поспілкуватися з людьми, дитина не може визначити в 6, навіть в 20 років ми іноді не знаємо, чим ми хочемо займатися. Коли ми приймаємо це рішення? Коли ми маємо певний досвід. Тобто, чим більше ми будемо давати дітям досвіду, тому швидше вони зрозуміють, ні, це моє, воно мене включає, але я хочу вам сказати, що тут ще суцільно людський фактор. Да? Чому ми в школі не любимо деякі предмети? Нам не подобається викладач, вчитель. Так. Тому коли ми зустрічаємося з людиною, от людина з вами зустрінеться, і ви з запаленими очами будете розповідати, як круто бути телеведучою, да? Все, дитина, я хочу бути. Людський фактор. Я вважаю, що дитина має отримати не просто класний досвід, вона має отримати позитивний досвід, щоб її запалювало те, що вона робить. І коли діти обирають бути вчителем, бо їх мама вчитель, і вони бачать, що мама це круто робить, да? Знову ж таки, це має бути, я вважаю, що ці професії, і повертаючись до міста професії, ми намагаємось спілкуватись з нашими умовними роботодавцями. Дуже часто батьки нам на сторіночку пишуть, ой, ви знаєте, дитина підійшла до якоїсь там фахівця в оцій майданчику, а дітям просто поставили відмітку, ми на наступний рік не працюємо з цими роботодавцями. Дітей треба вмикати, вони мають запалюватися. Тому це дуже такі, знаєте, складні процеси, ми намагаємося їх регулювати, і ми, наприклад, в захваті, коли телефонує якась людина, у нас було, здається, в Кривому Розі, каже, я хочу показати професію волонтер, можна я прийду покажу? Таке буває дуже рідко. Коли у нас більше процес боротьби йде, коли ми телефонуємо там в ветлікарню, кажу, від вас залежить, як діти будуть ставитися, не просто, що вони будуть ветлікарем, як вони будуть ставитися в цілому до тварин. Бо в більшості батьки, коли бачать безпритульну тварину, не чіпай його. Я, наприклад, своїм дітям завжди дозволяю, ну і що, підемо руки помиємо. Це моменти, які формують сприйняття дитини світу. От я вважаю, що від нас це залежить, від батьків в першу чергу.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про завтрашній захід. О котрій годині він розпочнеться і які правила повинні дотримуватись батьки і діти? Так, дуже дякую за це запитання. Проєкт вже 5 років свою концепцію не змінює, але ми вже працюємо, що наступного року він буде виглядати трошки інакше. Перше, у нас є правила в суспільстві, і ми хочемо в першу чергу показати дітям. І кожна дитина на вході отримує паспорт, да, бо у нас правова держава, влаштуватись на роботу без паспорта ніхто не може. Далі кожна дитина має можливість законно влаштуватися на роботу, пройти свій абсолютно правильний, ми намагаємося, щоб кожен роботодавець не майстер-клас проводив, от дивіться, як я це роблю, да? А щоб дитина працювала, щоб вона, абсолютно вірно, щоб вона, якщо це будівельний майданчик, одягла всю екіпіровку цю, що потрібно, да? І з цеглою, да, діти у нас у Львові було, вони були настільки брудні в цьому, але вони були настільки щасливі від цього. І дуже класно, щоб батьки, да поправите ви цей одяг, ну, але такі моменти бувають не щодня. Їм ставлять відмітку в паспорті, вони зароблять гроші на цих майданчиків і потім підуть в магазин щось придбати. І буквально вчора ми написали такий провокаційний пост в Фейсбуці на сторінці міста професій, коли ми запитали, а чи потрібен магазин? І багато батьків починають писати про те, що ой, ми там на 10 майданчиках побували, заробили тільки на морозиво. Я дуже люблю такі провокаційні речі, я їм пояснюю, кажу, шановні, ви, щоб отримати зарплату, один день сходили на роботу, пішли машину купили? Чому ви своїх дітей привчаєте до того? Це має бути зразу висока зарплата. Ні, вони привчають до того, щоб пройти 5 майданчиків, дитина не хоче далі працювати, та ні, йдемо, я тобі в магазині за гроші куплю щось. Да? Вони демотивують своїх дітей не тим, що ой, ти так працював і ти навіть морозива не купив. Ви пояснюйте їм, ви ж цілий місяць ходите на роботу. Да? Дитина має розуміти, щоб щось отримати, треба у нас, якщо я швидко покажу, у нас в Полтаві є дуже чудово, ми вчора використали цю фотографію на місці професій, де Козявочка, зараз я швиденько знайду її фотографію, малесенька дівчинка, куди показати? Так, зараз да, маленька. Кажу, будь ласка. Їй, я не знаю, ну скільки, ну 4 рочки, ну може 5. І тут видно її паспорт. Ой, круто. Ви бачите, да? І так. На паспорті видно, що ця козявочка маленька, вона пройшла всі локації, які були в місті. Спробувала все. Абсолютно. Так? Якщо така малеча може пройти всі професії, да? Віка, здається, її звати, то вибачте, чому дитина 10, 12, 13 років не може? Мені здається, тут мотивація батьків, які поряд і підтримують, кажуть, слухай, ну що ти ледачі в мене? Ти що, не можеш? Да? Я своїх дітей так завжди мотивую. Та я не хочу. В смислі? Ні, ми маємо це доробити. Ми почали з тобою. Да. Це ще, до речі, такий дуже класний психологічний момент, коли ну, ми самі знаємо, ой, так не хочеться дороблювати, але ти іноді себе мотивуєш? Ні, треба. Треба це доробити. Мені здається, це формується ще позиція у дитини. Ти маєш закінчувати будь-яку справу, яку ти почав. Тому головне правило міста професії, якщо ти зайшов, якщо ти почав, закінчи це. І головний мотив не про морозиво в кінці. Головний мотив не про цукерку придбати. Да? Ти це зробив. І мені здається, тут право, бо є у нас іноді такі ситуації, коли батьки починають, ой, ми там пройшли 5 професій, дайте нам хоч що-небудь. Ні. Це народжує корупцію. У нас такого немає. Працюйте, тоді маєте як підтвердження. Тому от завтра з 12 години да, в центральній такій парковій зоні міста це буде захід відбуватися. Він не змінюється вже багато років, де це проводиться. І я запрошую батьків не лише прийти з дітьми, а ми запрошуємо батьків ще стати волонтерами, допомогти видавати паспорта, попрацювати в магазині. В жодному місті у нас цього ну, дуже великими напрягами йде, тому що батьки вважають, от вчора також писали, ой, у вас черги в магазині. Я кажу, ну так щоб ви прийшли як батьки і допомогли з вашими дітьми, ми дозволяємо, будь ласка, то буде менше черг. Ну якось, знаєте, але я впевнена, що це тривалий процес і ми до цього готові. Скажіть, які завтра будуть незвичні професії? Можливо, вперше будуть? Немає питання незвичної професії. Завжди питання в моєму рідному місті Біла Церква. Є один маршрут, маршрутний, де водій. Я особисто спеціально йду їздити громадським транспортом, щоб потрапити до цього водія. Бо він коментує кожну зупинку, він поки ми їдемо розповідає анекдоти якісь. Ти виходиш просто і настрій. Шоумен справжній, да. Так? Тому завтра головне, і ми будемо всіх просити писати відгуки, які майданчики сподобались. Тому що мені дуже сподобалось в Маріуполі, я небагато їжджу по містам зараз з містом професії, але я спеціально їхала в Маріуполь, бо це прифронтова зона. І мені дуже сподобалось, коли стоїть майданчик, де багато класної техніки, діти люблять техніку, да? І поряд стоїть невеличкий стіл,
один чоловік працює, якісь флеєрочки лежать. Зазвичай діти таке не люблять. Да, їм треба якісь елементи шоу. Але біля нього купа дітей. Я підійшла, я зависла на 15 хвилин біля нього. Юрист, який настільки цікаво розповідав, що таке робота адвоката. Ну, він зібрав максимальну кількість людей. Тому я закликаю, і користуючись нагодою, наших роботодавців, які будуть завтра працювати, вони не просто закохують в свій бізнес, чим вони займаються, да? Вони закохують свою професію, від них це залежить. Тому цікаве, ну, у нас буде багато що, і поліція, і пожежники, і ветлікар, і будівельні майданчики, і провізори аптеки. Да? У нас багато партнерів їде з Києва, у нас буде і фармацевт завтра професію, банківська справа. У нас багато є партнерів, які з Києва спеціально приїжджають, це наші головні партнери. Але питання в тих, що людський фактор. Мені б дуже хотілося, щоб діти вмикалися не тільки на цікавість професії, а ще на людей. Тому і ви те, що робите щодня, ви теж закохуєте в свою професію. Тому ви теж робите вже профорієнтаційну роботу щодня. До речі, завтра наша локація теж буде. Супер. Я Вінниця. Хочете спробувати себе в ролі тележурналіста, телеоператора, тож, будь ласка, долучайтеся. А я вам дякую за розмову, дякую, що ви завітали так зраночко до нас у студії. З радістю. До глядачам, нагадаю, що ми говорили про місто професії, яке завтра відбудеться о 12 годині на центральній площі міста. Нам все розповідала Тетяна Юлька, вона автор, вона організатор. Дякуємо їй за це. Далі дивимось музичний кліп, після якого знову повернемось у нашу студію.